На 9 каналі актуальне інтерв'ю «Політика». І сьогодні у нас гість, актуальніше не вигадаєш. Олександр Бондаренко, депутат Дніпропетровської обласної ради і голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Чи вже ні? Зараз дізнаємось. Пане Олександре, моє вітання у нашій студії. Добрий день, вітаю вас. Дивіться, від учора інтернет майоріть різними дописами, домислами, ну, доволі цікава цитата. Офіс президента вирішив повернути на посаду голови Дніпропетровської ОДА Валентина Резніченка. Ну, нагоди у пана Валентина спитати, так це чи ні, ми не маємо, а от з вами зустріч була запланована заздалегідь, тому і питаю по-гарячому, в якому ви зараз статусі? Ну, я до вас прийшов в гості як голова Дніпропетровської облдержадміністрації. І головне, це що будь-яке рішення подібне, це тільки президент України ухвалює своїм указом. Тому на сьогодні такого указу немає. Це абсолютно чітка інформація. Але є другий момент, дійсно, ви праві, я тепер відвчора депутат Дніпропетровської обласної ради. Тому тут виникають додаткові задачі і додатковий функціонал мій як депутата, тому що депутат облради – це представник місцевого самоврядування, це є функції законодавчої гілки влади, а голова облдержадміністрації – це виконавча гілка влади. Тобто депутат ініціює і створює програму розвитку економічну чи там розвитку індустріальних парків, затверджується обласною радою, далі голова ОДА має виконувати. Тобто тут вже такий закладений невеличкий конфлікт в цій ситуації. Тому я вам от на сьогодні так відповім. Ну добре, продовжуючи цю тему, як ви відноситеся до такого вислову? Призначення на посаду – це перший крок до зняття. Наскільки я розумію, деякі ЗМІ, отже, поширили таку інформацію, що ви написали заяву за власним бажанням. Кабмін має підписати, узгодити, а потім вже президент. Чи була написана така заява, аби зрозуміли наші глядачі? Знаєте, мені сподобалось абсолютно такий вислів, що кожне призначення – це як початок кінця. Він у кожного є. І на всіх посадах абсолютно, як, до речі, і на посаді обласного депутата, це каденція 5 років, досить великий контракт з мешканцями округу, який тебе обрав. Тому я сьогодні коментував тільки те, що є фактично. Фактично я працюю і тільки що, от, наприклад, приїхав з дуже такого цікавого проєкту важливого «Школа супергероїв» до вас з обласної фтизіатрії. Я працюю. Ну, до речі, якщо ви вже сказали про «Школу супергероїв», кілька слів по-гарячому, знову ж таки. Да, тільки півгодини назад відкрили дуже важливий соціальний проєкт – це «Школа супергероїв». Що це таке? Це освітні класи в обласних лікарнях, де дітки навчаються, коли в них є довготривале захворювання. Тобто місяць, два, шість місяців вони не можуть ходити в школу. І це є така, знаєте, проблема державного рівня, що нема умов для навчання діток. Наприклад, сьогодні це фтизіатрія, да? Два класи ми відкрили. Не було до сьогоднішнього дня умов, де дітки, які хворіють на туберкульоз, наприклад, чи якісь форми легеневих захворювань, де їм навчатися? Нема. Тобто вони пропускають школу. І це проєкт спільно з волонтерською організацією «Школа супергероїв», так і називається. І ми в цьому році відкрили найбільше в Україні. Це 4 класи в 3 лікарнях в 2 містах – Дніпро, Кривий Ріг. Тому там є професійні педагоги, медійне обладнання, планшети, лаптопи, все надсучасне. Десь 400 тисяч гривень коштував обласному бюджету кожен клас. Тобто всього десь 1,5 мільйона гривень.
Це інвестиції в наших діток, які мають такі захворювання. І, в принципі, важливо, щоб на державному рівні створювалися такі умови постійно кожного року. Держава має створювати інфраструктуру для дітей з довгими, довготривалими захворюваннями. Тому ми продовжимо і у співпраці, до речі, з вашою колегою, пані Наталією Масейчук. Сьогодні ми з нею спілкувалися, вона як куратором цього проєкту в Україні. Ми з нею минулого тижня спілкувалися, і сьогодні вона це підтримує, промотує і закликала нас і в 2021 році продовжувати відкриття таких сучасних класів, шкіл супергероїв. І ми, звичайно, область буде відкривати і в 2021 році, тому що батьки дуже задоволені, діти дуже задоволені, лікарі в обласних лікарнях дуже задоволені. Будемо продовжувати. Ви на посаді губернатора, хоча, до речі, термін «губернатор» в українській конституції і не існує, але так зазвичай кажуть. Ну так кажуть. Майже 15 місяців до призначення. 15 місяців, так. Наскільки складним цей період був особисто для вас? Ну, Олександр Бондаренко подорослішав як чоловік, очолюючи такий регіон? Ви знаєте, дуже складний і визначальний період, я би так сказав, ці 15 місяців, тому що ми починали з однієї ситуації, потім почався ковід, економічна рецесія в Україні, в області, і зовсім плани були досить такі потужні, суттєві, це будівництво 100+, там майже 100 об'єктів побудувати, велике будівництво з 15 об'єктів, да, там, стадіони, садики, школи. Це і дороги, наші амбітні плани. І що цікаво і важливо, що ці всі плани, вони виконалися, ми їх виконали і я би сказав, навіть більше зробили за рік, ніж очікували, тому що правильно працювала вся команда. І 20-й рік, він був надскладним, тобто це рік форс-мажорів постійних. Кожного місяця, кожного тижня щось трапляється. То відкриваємо нову ковідну базу, то купляємо концентратори, то нема ШВЛів, ми їх веземо з Німеччини, Швеції, Китаю. І постійно це конкуренція не тільки з іншими областями, це конкуренція з іншими країнами за медичне обладнання, за засоби індивідуального захисту, за лікарів. Ми зараз конкуруємо, до речі, на рівні країни з Польщею, Чехією, Німеччиною за лікарів, за медперсонал. Їх купляють, викупляють високими зарплатами, я маю на увазі. І десятками вони виїжджають за кордон. Не хочу рекламувати окремі країни, але там зарплатні в 3 рази підняли. І ми, як Україна, виходимо на ринок праці медичного персоналу, лікарів, маємо бути конкурентними. І тут якраз ця програма 300% премій від НСЗУ, вона допомогла втримати відтік лікарів, які мають лікувати від ковіду нас з вами. Це допомогло раз. Друге, що допомогло в цей такий форс-мажорний рік, це наші обласні премії, які ми, знов-таки, розуміючи, що зараз не буде медичного персоналу, лікарів, які будуть лікувати, ми вирішили ще додатково доплачувати з обласного бюджету премії там 6, 7, 8 тисяч гривень кожен місяць обласним лікарям наших обласних госпітальних баз. Тобто, отакі виклики, я декілька прикладів перелічив, вони, звичайно, зробили мене іншим, команду іншу і, звичайно, на багато речей і політичних, в тому числі, на політичні реалії, я вже дивлюся під іншою призмою. І кожна там сесія облради і вчорашня також не виключення, вона додаткові відкриває там специфіку і особливості місцевого самоврядування, адже ми працюємо в регіоні, як відбуваються політичні
реалії нашого життя, хто за ким стоїть, які є справжні інтереси і мотивації. Ну, про це можна багато говорити, але так, звичайно, я змінився, я з точки зору і професіоналізму, і такої політичної обізнаності і зрілості я змінився, я думаю, да, абсолютно в кращому стані зараз, ніж рік назад. Коли прийшли працювати на цю посаду, відчували, яка політична шахова гра на вас чекає? І чи, ну, скажімо так, ті очікування справдилися? Ви знаєте, політичне життя, воно ж дуже багатогранне. У нас є плюралізм в Україні, демократія – це добре. Більше там 150 політичних партій – це активних в Україні. І перед місцевими виборами деякі партії активізувалися. І я знаю, що пройшли всього по результатах місцевих виборів в Україні 46 партій. Тобто це багато. Палітра дуже широка. І, звичайно, входячи в політичний процес там півтора роки назад і зараз, вже після місцевих виборів, ми розуміємо, що змінилася політична карта, да, України саме з регіональної точки зору. І оцей регіональний аспект, які політичні сили як себе позиціонують, це змінилося. Тобто виникло нове позиціонування регіональних партій, вирізнилися національні лідери політичних сил, і вони змінюються. Ну, це і добре, тому що ми живемо в демократичній країні, тобто ми зараз, наприклад, знов-таки обласної ради, була одна коаліція, зараз інша. Буде інша. І якщо ви мене спитаєте, а яка буде коаліція в обласній дуже раді? Дуже хочу спитати. Ви ж вже придивилися, наскільки спроможна ця каденція? Ну, я вам можу сказати, що, ну, по-перше, наступна сесія обласної ради буде 16 грудня. Вчора вона була рівно годину. На ній тимчасова президія обласної ради у складі голів фракції головних партій – це «Слуга народу», ОПЗЖ, «Пропозиція», «Блок Вілкула», «Батьківщина». Да, «Батьківщина». Вони визначили, що наступна сесія, де будуть основні рішення прийматися, це 16 грудня, а там буде ухвалюватися, хто буде в коаліції, хто буде головою облради, хто буде першим заступником облради. Тобто все це змістилося на тиждень вперед. Сюрпризи будуть 16-го числа? Будуть. Я відразу можу сказати, що будуть, і я скажу, що... Ну, така, з бійкою? Чи... Ні, якраз... Чи поліція владнає ситуацію? Ні, бійок не буде. Тут буде все спокійно і в стабільному режимі, але зміни будуть однозначно. І якраз сенс перенесення основної, да, установчої сесії на 16 грудня був в тому, щоб провести додаткові консультації за цей тиждень і визначити новий формат коаліції. І я вам скажу, що коаліція, яка зараз вбачається, да, буде нестандартною. І ви побачите це. Да. Добре, політика – це завжди компроміс. Я розумію вас як керівника достатньо складної області в політичному сенсі, часто доводиться тиснути руку тому, хто тобі неприємний, але доводиться домовлятися. Психологічно це складно? Тут є два аспекти. Перший, що голова облдержадміністрації, він економіст-господарник, друга, так, політик, який має знаходити компроміси. З точки зору стресу, мені особисто, як політику і економісту, більше навіть стресу доводиться переживати, коли є багато великих проєктів, наприклад, там, будівництво доріг, я переживаю, що ми там не встигаємо якісь кілометри добудувати. Політичний стрес, якщо там є якісь, да, там, баталії чи зміни, турбулентності, він також існує, безперечно. Ми всі люди. Так? Але є, ви знаєте, у кожної людини
певні моральні цінностні коридори, по якому ти йдеш. У когось вони такі широкі, у когось вони повужчі. Тобто, оце, у вас який? У мене досить є чітке розуміння, як можна і на яких принципах, і на яких цінностях можна будувати компроміси, і альянси, і домовленості. І в мене є чітке розуміння з точки зору моральних аспектів, чітке розуміння з точки зору економічних аспектів, тому що облрада – це здебільшого програма соціально-економічного розвитку, яку потім ОДА виконує. Тому, якщо ти маєш такі чіткі, досить для себе зрозумілі коридори, і ти знаєш, чи там червоні лінії, як прийнято називати, то ти розумієш, що за них ти не виходиш, а чому тоді хвилюватися? Ну, воно чи буде, як ти собі там запланував, і ви працюєте з командою. Якщо ні, ти їх не переходиш. А якщо треба перейти, тоді якось по-іншому. Тому, ви знаєте, стрес він і у вас на роботі є, великий. І у мене він по-іншому. Але тут питання дійсно, що з багатьма людьми треба працювати і знаходити спільні рішення. У мене це виходить, і досить непогано. Я все життя працював в продажах, в розвитку бізнесу, я дуже гарно веду перемовини, але є певні, я ж кажу, моральні коридори. Добре, ми вже кілька разів під час спілкування про велике будівництво поговорили, але інформаційна агенція РБК «Україна» вже встигла назвати вас, цитую, вас і Святослава Олійника великими саботажниками програми «Велике будівництво». Кілька ЗМІ передрукувало цю інформацію, і ці новини пішли гуляти інтернетом, можливо, навіть вже і президент прочитав, і прем'єр, і таке інше. Прокоментуйте. Я розумію, що на кожен такий викид або вкид реагувати, можливо, і не потрібно, адже новий стрес, так? Але все ж таки, цікаво почути саме вашу думку, якщо вже так. Я бачив ці статті, мені показували, це абсолютна неправда і замовний характер цих статей. Можемо про це констатувати, тому що нема факт-чекінгу, цифри некоректні, нема коментарів з боку облдержадміністрації, ніхто навіть не зв'язувався і не довідувався про факти будівництва. Ми зробили наступне. Ми не стали подавати в суд, але ми дуже часто подаємо, якщо це якийсь фейк, в суд і виграємо. В цю п'ятницю, по всіх об'єктах великого будівництва наші колеги з департаменту капітального будівництва повезуть журналістів по об'єктах і будуть показувати, як і що зроблено, і насамперед, що всі об'єкти, більшість вже завершена і здана, і там вчаться вже в школах дітки, в садочках навчаються дітки, на стадіонах грають вже спортсмени. І я всі ці об'єкти декілька разів сам об'їхав, 15 об'єктів великого будівництва, по декілька разів за останні півроку. Тому це повна дезінформація, і ми покажемо журналістам дуже чітко і послідовно деякі об'єкти здані, але я навіть пам'ятаю, що коли я їжджу по об'єктах, дуже багато зі мною журналістів, тобто більшість наших регіональних ЗМІ і СОБКОРів національних агентств знає правду і реальний стан виконання. По більшості об'єктів вже 100%, тобто вже виконано і навчаються дітки. Добре. Рішення йти до обласної ради. Це було особисте рішення пана Бондаренка як людини, чи це партія сказала «надо», ми відповімо «партії є». Ви знаєте, це особисте рішення пана Бондаренка, тому що у мене є певні амбіції і потреба в роботі саме тут, в політичній площині. І є, звичайно, амбіції реалізувати проекти в певних місцевостях. Ось, наприклад, у мене я балотувався від 7-го округу, це
по-новому Кам'янський район, укрупнений район, туди входить Жовті Води, П'ятихатки, Верхньодніпровськ, Кринички, Верхівці, основні міста. Я дуже багато їздив по цим громадам, по містах, спілкувався з людьми, просто по районах житлових ми проїжджали. Основні проблеми, які треба вирішувати і які я не боюся брати відповідальність вирішувати для цих громад, дуже прості. Це центральне водопостачання і каналізація, водовідведення, це освітлення вулиць, і третє – це благоустрій тротуарів і парків, скверів. Все, що головні потреби людей. Цим треба займатися, і якраз це треба закладати, ці вирішення цих проблем трьох в програми соціально-економічного розвитку. Мені це подобається. Я бачу себе як людину, як професіонала, реалізацію в цьому професійну, тому я буду цим займатися. Ось. І я людина практики, прагматик, тобто я не такий не штабний, не апаратна людина, я людина системна, але прагматична і практична. Я люблю виїжджати на місця і вирішувати конкретні проблеми, чим я буду займатися разом зі своїми виборцями. Це десь 160 тисяч населення, яке я представляю в обласній раді по 7-му округу. Будемо цим займатися. І як це реалізувати, є чітке розуміння. Наприклад, благоустрій тротуарів і парків, скверів – це вже є проєкт, який я, до речі, ініціював, «Територія комфорту». Це моя була ідея. Це не велике будівництво, не будівництво 100+, не дороги. Я просто зрозумів, що не вистачає в області гарних зелених територій з благоустрієм, де можна з родиною погуляти, з дітьми. Нема. Повністю з вами згоден, але ж дивіться, 21 століття, 20 років 21 століття ми вже прожили, але в Україні досі в багатьох регіонах немає світла і води. Ну що це таке? От ви як людина, яка маєте можливість нагору докладати цю інформацію. Сумно ж. Я постійно це докладаю, і дійсно і Офіс Президента, і Кабмін знає цю проблематику, і завтра якраз у нас буде селектор з прем'єр-міністром, також ми проблематику водопостачання і освітлення підіймаємо. Тут у нас є розуміння, як якраз вирішити проблему центрального водопостачання. Я взяв статистику по області. Наразі немає у 90 тисяч населення зі всієї області центрального водопостачання. В цьому році ми закрили потребу для десь 20 тисяч населення. Це знов-таки проєкт, який я ініціював. Це вода в кожну хату. Це моя знов ідея, коли я подивився на реальні проблеми. Давайте вирішувати кожен рік будувати нові водогони, щоб була вода в населених пунктах. Ось цю п'ятницю будемо вже відкривати новий водогін для військового містечка Гвардійське-Черкаське. Це багатостраждальне. Мабуть, стільки сюжетів, скільки про ці військові містечка. 12 років не могли вирішити цю проблему. 12 років. Ми за рік побудували новий водогін, 16 кілометрів. Буде централізована вода. І друга гілка – це до Губінихи. Тобто військові дуже раді, там було багато питань по підключенню, але ми зробили. Новий водогін, 10 тисяч населення, військові родини, жінки, військові, нарешті з водою. Це дуже важливо. Але я бачу, що є потреба, знов-таки, на державному рівні, на національному, робити якусь програму по водопостачанню для населення. І друга програма – це вода для сільськогосподарського сектору, тому що в цьому році ми побачили по Дніпропетровській області, що дуже багато врожаїв погоріло через палку погоду і дефіцит вологи. І мені жаліються наші аграрії, що не вистачає зрошення і систем водопостачання для наших компаній. Знов-таки, це централізоване рішення.
має бути. Ось у мене є ідея такою програмою разом з нашим Кабміном зайнятися, щоб на рівні держави ми могли запропонувати водневу інфраструктуру для сільськогосподарських компаній. Різниця між зрошуваним полем і незрошуваним – врожайність в 2,5-3 рази. Тобто ми можемо, як країна, експортувати 2,5 рази більше, і це наша валютна виручка до ВВП. Головне, щоб були умови. Абсолютно. Кілька хвилин залишається, але не можу не спитати. Особисті помилки за 15 місяців, от те, що, скажімо так, болить у вас? Ви знаєте, у кожної людини є помилки, є там певна поведінка. Якщо я аналізую ці 15 місяців, інколи мені здається, що надто порядна і така структурована поведінка і принципи роботи в команді іноді навіть заважають. Тобто, якщо ти повністю там відкритий, відвертий і порядний, то знов-таки з умов регіональних аспектів і політичних сил, які іноді грають в брудну гру і не сприймають таку відкриту і досить порядну системну роботу, як вона має бути, да, на місцях і місцевому самоврядуванні, то це іноді тобі може заважати, тому що ти не боїшся, ти впевнений, ти працюєш, але вони своїми брудними політичними технологіями намагаються ці, ну як з цим, з будівництвом, да, просто говорити фейки на вже виконаний якісний результат. Тому тут треба бути просто готовим до того, що гарну, якісну роботу не захочуть сприймати, і треба працювати більше з такими кризовими комунікаціями, ще більш плідно і багато часу цьому приділяти. А так, я думаю, що все добре, і команда добре спрацювала за ці 15 місяців, і стратегії, вектор розвитку ми правильні обрали, те, чи що болить у людей, а це, як ми говорили, вода, тротуари, дороги, парки, сквери – це все, що дійсно потребувало вирішення, ми це вирішили. Пане Олександре, я хочу вам подякувати. Незважаючи на ваш щільний графік, ви знайшли змогу і завітали до нашої студії. Пропоную у нашій розмові поставити три крапки. Так, ми життя повернемося минуле. До цього. Так, да. Да. Бажаю вам успіхів. Ну і, як то кажуть, в якому статусі ви не були, 9 канал радий вас бачити. Дуже дякую, мені приємно з вами працювати. Дякую. Ну а нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях був Олександр Бондаренко, депутат Дніпропетровської обласної ради і голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай вам щастить.